Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Понад тиждень Росія тероризує південні регіони України. Мета агресора – залякати людей, знищити українську портову інфраструктуру, завдати максимальні збитки українському аграрному експорту, спровокувати світову продовольчу кризу. В Одесі пошкоджено близько 28 пам'яток архітектури. Очікуємо на висновки комісії ЮНЕСКО, яка працюватиме в Одесі. Росія – це загроза всім державам Чорноморського регіону. Ми закликаємо партнерів посилити повітряний щит над півднем України. Наразі на Одещині триває остаточна оцінка завданих Росією втрат. Ворог обов'язково за все заплатить, а ми обов'язково відбудуємо Одесу і інші міста та села нашої України. Нагадаю, жителі Одещини можуть подати заявки на участь у програмі «Є-відновлення» для отримання коштів на ремонт свого житла. Це цільова виплата до 500 тисяч гривень, яка допоможе відновити власну оселю. Понад 1400 українців вже отримали близько 115 мільйонів гривень за цією програмою. Місцеву владу прошу оперативно розглядати заяви людей, щоб ремонтні роботи розпочалися якнайшвидше і все було зроблено до холодів. Відновлення відбувається у всіх куточках України, які постраждали від війни. Уряд дає на це відповідні ресурси. Сьогодні з фонду ліквідації наслідків збройної агресії виділяємо чергові 3,5 мільярди гривень громадам Київської, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Сумської, Чернігівської, Харківської та Херсонської областей. Це кошти на відбудову зруйнованих житлових будинків, шкіл, дитячих садочків, лікарень. Тобто об'єктів, які є найважливішими в будь-якому населеному пункті. Ще 3,3 мільярда гривень спрямовуємо на реалізацію в поточному році експериментального проєкту комплексного відновлення населених пунктів за принципом «відбудувати краще, ніж було». Йдеться про населені пункти Бородянка на Київщині, Тростянець на Сумщині, Церкуни на Харківщині, Посадпокровське на Херсонщині та Ягідне на Чернігівщині. Загальна вартість всіх проєктів складає майже 10 мільярдів гривень. Роботи там уже ведуться. Основними для виконавців при відновленні є наступні 4 принципи: безпека, енергоефективність, безбар'єрність та екологічність. Завдання Міністерства відновлення – розробити універсальні проекти ключових об'єктів для будь-якого міста чи села, враховуючи оптимальну вартість і сучасні технології. Загалом уряд виділив регіонам на відновлення вже більше 25 мільярдів гривень. Наступний пріоритет швидкого відновлення – це енергетика. Продовжуємо кампанію з її відбудови. Від початку року відремонтували 14,5 тисяч кілометрів повітряних ліній, низку підстанцій та електрообладнання. Забезпечуємо посилений захист для енергооб'єктів. Національна компанія «Укренерго» виконала близько 60% запланованих робіт із відновлення мереж. Рухаємося чітко в межах графіків. В підсумку плануємо додати в енергосистему 1,7 гігаватт потужності. Таке завдання поставив перед Міністерством енергетики. Одночасно готуємо до зими і теплу енергетику. Ремонти ТЕЦ, котелень, теплових електростанцій відбуваються в плановому режимі. 11,7 мільярдів кубічних метрів газу вже закачано в українські газосховища. Це майже 80% від потреби. На складах маємо в наявності 1,5 мільйона тонн вугілля. Плануємо вийти на показник 1,8 мільйона тонн. Відповідальних за підготовку до зими Міністерство відновлення, Міністерство енергетики, Укренерго, Нафтогаз закликають до максимальної концентрації зусиль та до мобілізації ресурсів. Наостанок про соціальну підтримку тих, хто її потребує в цей важкий час. Робимо її ще більш адресною і доступною. Удосконалюємо механізми швидкого надання житлових субсидій. Минулого місяця уряд встановив порядок, за яким уже не треба збирати численні довідки, достатньо подати спрощену заяву для отримання субсидії. Зокрема, через Дію, сайт або додаток Пенсійного фонду. Після цього органи Пенсійного фонду України самостійно збирають необхідні дані з офіційних джерел. Сьогодні окремою постановою забезпечуємо автоматичний обмін інформацією між Пенсійним фондом та Державною міграційною службою.
Все це частина роботи зі створення ефективної та прозорої соціальної сфери. Вдячний всім, хто працює на благо України, для нашої перемоги, для захисту наших цінностей та глобальної безпеки. Разом вистоїмо, переможемо і відбудуємо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!